Кото-кафе планують відкрити в Тернополі. Ініціаторка його створення – переселенка з Маріуполя Марина Чернишова. Коли ми перебували в Маріуполі в блокаді, ми там пробули понад місяць. І знаходячись в підвалі, я та моя родина відчували на собі, наскільки тварина може впливати на зниження стресу. І потім, коли ми вибрались звідти разом з Кицькою і перемістились на Тернопільщину, там ми дізналися, що в Тернополі існує проблема з безхатніми котами. І тоді якось все це склалося разом, і я подумала, чому б не принести користь людям і одночасно тваринам, створивши такий проєкт. На реалізацію проєкту витратили 650 тисяч гривень. Це гроші Центру розвитку філантропії, програми «Початок» і власні гроші, каже Марина Чернишова. За її словами, в закладі є правила поводження з тваринами. Їх розмістили перед входом у кафе. Тут планують проводити заходи, каже Марина Чернишова. Можемо спробувати різні підходи, наприклад, такі як м'яудитації, коли ми залучаємо психологів та експертів з зняття стресу, щось типу медитації, і вони разом з люди, знаходячись поряд з котиками, теж краще поглиблюються в цю атмосферу спокою. Але при цьому вони обов'язково не чіпляють котів. Наразі в закладі є два коти, каже Марина Чернишова. Ці котики досить швидко адаптувалися. Буквально на другий день вже вони спокійно ходили і спокійно гуляли. Ось були котики, які теж волонтери приносили, і в першу чергу ми дивилися, як відчуває себе тварина в приміщенні. Якщо вона якось відчуває дискомфорт, хоче побігти, і щоб треба її утримувати тут, ми на таке не погоджувалися. І тому в нас для кожного котика є тестовий період, декілька днів, коли ми дивимося, чи подобається тварині тут, чи не подобається. Зоозахисниця Людмила Чеховська проти такої ініціативи в Тернополі. Відповідний допис жінка опублікувала на своїй фейсбук-сторінці. Я всіляко підтримую їх, якщо вони справді будуть переслідувати благі наміри, а не експлуатацію тварин заради бізнесу. Тобто це можна все зробити зовсім по-іншому. Вони можуть справді допомагати організаціям, волонтерам прилаштовувати тварин, тобто показувати у своєму кафе реальні каталоги тварин у пошуках сім'ї. Вони можуть проводити там різні просвітницькі заходи, навіть різні відеоролики соціальні програвати у своєму кафе. Можна навіть робити якісь події із тимчасовим залученням тварин, опікунів разом з власне цими опікунами. Але от тримати тварин на постійній основі у кафе – це суперечить засадам гуманності, етичності. І саме тому я вважала за потрібне підняти цю тему. Допомагає Марині Чернишовій втілювати цей проєкт Володимир Василевський. Частина його доходів відраховуватися на суспільні потреби, а саме на створення прихистку для котиків. Саме головне, перше, ми створюємо середовище захисників тварин, які можуть тут поспілкуватися, знайти собі подібних, знайти однодумців, союзників, і всі разом ми можемо вирішити набагато більше суспільних проблем. Тому дискусія заохочується, нічого поганого в цьому нема. Ми вважаємо, що те, що підняли цю тему, це теж добре, але ми вирішили через соціальне підприємництво саме підвищити тему соціальної відповідальності і таким чином вирішити значні такі виклики, які сьогодні стоять перед містом. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.